Призначене на 11 годину оголошення вироку відкладається. На початку 12-ї представник патрульної служби просить всіх на вихід. Надійшло повідомлення про замінування установи. Починається евакуація. Підсудних вивозять за межі установи на автозаку. Обслідування території триває близько 3 годин. О 2-й усіх повертають до зали. Та перед початком проголошення вироку у адвоката Юдаєва є заява. За словами Дмитра Тихоненкова, його підзахисного перевели до слідчого ізолятору на Полтавському шляхі та побили. Юдаєва, значить, перемістили в санчасть. Як він мені сообщив, там його і збили. Вот. І сьогодні от в такому виді його привезли. Юдаєв, значить, об'явив голодовку. Чувствує себе дуже плохо, сообщив, що у нього був сердечний приступ. Сергій Юдаєв слова адвоката підтверджує та намагається теж зробити заяву. Він настільки активний, що суддя, яка прибула для оголошення вироку, змушена привертати до себе увагу. Доброго дня! Увага сюди! Гапонова, Левченка та Крутова, які також проходять по справі, підозрюють лише у штурмі ХОДА 7 квітня. Між тим, Юдаєву ставлять у провину два епізоди з штурму ХОДА 6 та 7 квітня та погром телекомпанії АТН. В обвинуваченні наголошується саме на керівну роль Юдаєва під час заворушень навесні 2014-го. Після суддя переходить до докладного опису показів свідків, серед яких були і журналісти АТН. Під час судового слідства журналісти показали, що саме Юдаєв керував тими, хто увірвався до офісу телекомпанії та трощив майно. Також знімальна група АТН застала підсудного у будівлі ХОДА під час пожежі. Детальне перелічення всіх свідоцтв пририває ще одне повідомлення про замінування. Здание опять заминировано. Да никто не выйдет. Необходимо. Не выйдет. Да и ты, когда после этого все начинает распутываться. Попри прохання представника рятівної служби, суддя продовжує засідання. Світлана Шмаченко підкреслює, всі зібрані докази, а окрім свідоцтв суду, були знайдені також речові докази та відеоматеріали, є допустимими. А отже, відкидає заяву Юдаєва та його захисника щодо фальсифікації справи. Суддя підкреслює, провина Юдаєва доведена, а отже його очікує 8 років за ґратами. Та за законом Савченка більшу частину, а саме 6 років та 11 місяців, ватажок антимайдану вже відсидів, тож може розраховувати і на амністію, якої він просив. На підставі статті 4 закону України про амністію у 2006 році засудженого Юдаєва звільнити від відбування основного покарання. Юдаєва Сергія Олеговича звільнити з-під варти в залі суду негайно. Щодо інших підсудних, їх також визнають винними та засуджують до 5 років позбавлення волі, але з відстрочкою застосування вироку на 3 роки. Також Шмаченко визнає законними позови Держпрому, ХОДА, облради та Академії внутрішніх справ. Їх сукупні вимоги складають 4 мільйони гривень, але поділені вони будуть між усіма більш ніж 60 підсудними у справі штурму ОДА. По завершенні засідання Юдаєва звільняють з-під варти, та залишити приміщення суду осуджений не збирається, очікує швидкої. Я зараз про суд взагалі не хочу нічого говорити. Ребята, мене вчора, позавчора, коли сьогодні говорили, що позавчора чуть не вбили, я сиджу зараз 4 сутки не жравши. За свого підзахисного говорить його адвокат. Підкреслює, вироком не задоволений, адже вважає свого підопічного невинним. Щодо апеляції, буде ще спілкуватися з Юдаєвим. Між тим, прокуратура вже не може протестувати рішення суду щодо Юдаєва. Апеляції щодо амністії не може бути. Це закон, який має пряму силу, його просто застосовують до тих людей, які мають на це право. Щодо інших обвинувачених, рішення оскаржувати умовні терміни буде прийнято згодом після отримання прокуратурою всіх документів. Оксана Чепаренко, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості.